В легкоатлетичному манежі спортивного клубу «Подільськ» відбулась відкрита першість з легкоатлетичного триборства серед юнаків та дівчат пам'яті заслуженого тренера України Віталія Анатолійовича Леонова. Леонов Віталій Анатолійович, він виховав дуже багато спортсменів з легкої атлетики, і мастерів спорту, і розрядників багатьох, і тренерів наших білоліпецьких, Лідію Олександрівну та Бухареву Людмилу Всеволодівну. Він їх надихнув на все життя бути тренером цього виду спорту. На урочистому відкритті змагань була і родина заслуженого тренера. Дуже пишаємось, тому що в нашому місті багато є спортсменів і є люди, які жили тут, і футболісти, ви знаєте їх, і гандболісти. Спорт – це просто образ життя. І я дуже бажаю, щоб наше місто, воно завжди славилося цим спортивним життям. У нас дуже класні, видаючі люди вийшли їм з нашого міста. Я дуже бажаю, щоб такі люди, які зараз в нашому місті організовують такі змагання, підтримують спорт. Це не легкий труд. Він може не дуже видний знутрі, ну, як воно, ці процеси кожного дня проходять, але це дуже класна справа. І я дуже бажаю усім жителям нашого Подільську і особисто сім'ям, які думають, дбають про майбутнє своїх дітей, діточок і самих себе, що здоровий образ життя – це дуже класна річ. Тримаємось і так, щоб було завжди в місті Подільську. Я дуже люблю це місце. У змаганнях брали участь вихованці спортивного клубу «Подільськ» та спортсмени з Чорноморська під керівництвом тренера Олександра Рагуліна. Загалом 75 учасників 2010-2017 років народження. Юні легкоатлети показували свої сили та навички у трьох видах, а саме спринтерський біг на дистанцію 60 метрів, стрибки у довжину з розбігу та штовхання медболу вагою 1,2 кілограми. Як і на кожному змаганні, є переможці, а є переможені. Але, незважаючи ні на що, кожен учасник мав змогу гідно представити себе та отримати чудові враження. Як тобі у Подільську? Тобі подобається сьогоднішнє змагання? Так, добре. Ти давно займаєшся легкою атлетикою? Не дуже. Скільки? Ну, один рік. Сьогодні ти приймаєш участь у триборстві. Який твій найулюбленіший вид? 60 метрів. Ти вже його пробіжав. З яким результатом? Я другий. 10-0. Твої враження від змагань? Було дуже тяжко. Багато хто мене виігрував, але я дуже хотіла виграти і буду далі змагатися і показувати результати на доріжках. А скільки ти вже займаєшся легкою атлетикою? Десь 6 років. Як тобі сьогодні на змаганнях? Середнє. Чому? Ну, тому що було важко трохи. А що саме тобі здавалось важко? Ну, метання та біг трохи. Усі переможці та призери були нагороджені медалями та грамотами. Вітаємо усіх учасників та дякуємо керівництву Подільської громади та спортивному клубу «Подільськ» за великий внесок у розвиток спортивної сфери громади. Ольга Сидник, Ілля Бийюль, телекомпанія «КЕТ».